Їм ледь виповнилося 14, а вони вже з паспортами. ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО, обрання місця проживання чи працевлаштування. Головне, відтепер з паспортами вони вже повноправні громадяни України. Я хочу поздравить вас сьогодні з таким важливим событием, як получення паспорта гражданина України. Це найважливіший документ в житті кожного чоловіка. Це вже свого роду і шаг во взрослу життя. Я хочу пожелати вам успіхів, пожелати вам здоров'я, досягнення ваших цілей. Загалом ID-паспорти з рук міського голови Кам'янського отримали 10 юних кам'янчан. Батьки, які прийшли зі своїми дітьми, зізнаються, їм сподобалася церемонія вручення першого важливого документу в житті їхніх маленьких громадян України. Та й самі підлітки кажуть, тепер почуваються дорослішими. Каждый год пусть такое вручение будет, это ну, где-то подчеркивает праздник, и ну, ребенок, наверное, чувствует какую-то ответственность. Да. Да? Мне очень понравилось, и я очень рада, что наконец-то имею паспорт. Очень удивительно и необычно, что я до сих пор еще хожу в школу, а уже чувствую себя намного взрослее. Це молоді, енергійні люди, які будуть в майбутньому відбудовувати нашу державу. Це те нове покоління, на яке зараз дуже багато людей покладає надію. Вони були в захваті від того, що вони свої перші паспорти, такий важливий документ в своєму житті, отримують особисто з рук міського голови. Тому ми сподіваємося на те, що ми такі зустрічі будуть проходити іще, і, звісно, будемо підтримувати. Намагатися підтримувати цю традицію. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».